Спокойнее, ребят. Ари, да не трогай. Хорош, Сань. Пас. Дальнюю, на дальнюю. Нет! Посмотри! Какой мяч, он что-то гонял, ты же в ногу сыграл. Да я мяч толкнул, ты не уже. Да, как здорово. Стояли.
Я бы вообще тащил. Еще в ровно есть. На нас не смен. А, хорошо. Я бы уже центральный, я только поставил. Сменка! А наша? Я думал, кто-то вернется к этому. Вы все... Олежка, все поднимайте. Назад, назад, отыграй назад. Бразилия, я жду. Хорошка, Костя! Спина уже идет, отвечай, Костя, брат. Спокойно, спокойно. Костя, будет... не фолы, не фолы. Бери его, бери. Хорошо, хорошо. Опять с ним! Хорош, хорош, Жека! Давай, давай, Коля! Ты сам! Бля, минус три, давай! Минус три, минус три! Саня, помогай, помогай! Блядь, это нахуй! Саня, готов! Родос, ты туда выйдешь? Проводим замену. Игорь, на своем. Тут развиваем. Блин, я чисто мяч снял, чисто. Он вообще сбоку, блядь. Приведите на другий, через Ваню. Все, Жилочек, аккуратно. Не, вообще, я, блядь, даже не мыслей не было его косить. Хорошо. Удар! Хорош! Перед нами буквально полуметра. Надо чего-то раскрыть. Мэр, давай сменку коротко. Так возьми из этого, из бидона. Сзади! Сзади, шесть, дай! Нажимай! Давай, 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 два, два, выше! Артурич, тебе и ведет, 28-й. Набирай, Ваня. Еще шире можешь. Набирай, набирай. Серый, сам! Центр, это я! Не-не. Другая. Все, встал, нормально.
Назад, назад на Макса можно. Хорош, Паша, подрывнул. Еще? Еще, еще? Я рахаваю его сразу, он не знает, что делать. Давай кину. Стреля! Ой, хорош! Саня, научи так вбрасывать, Саня. А снимай пенки, если хочешь. Мамочка, с днем рождения, мамуля. Помните фамилию? Кишаев. Кишинский. Для мамочки номер мог бы поприличнее. Так может он Милфи какой-то передавал мамочке, блядь. Не исключено, блядь. Это команда какая? 285. А, да, ей такая. Ариш! Справа подстрахуйте, справа будет уходить. Кишинский. 285 команды. Минуту. Ладно, ладно. Все, отлично. 11. Ладно, бей. Проверь. 22. 11 хвилина. Кишинский. Серый, до конца, серый. Хорош. Достань. Спокойно, все, Митя, спокойно. На Олега, давай. Нельзя, нельзя, Митя. Артур, Олег, есть. Хорош. Сам Артур. Здорово, здорово, Серый, чуть быстрее. Хорош. Серый, проверяй. Здорово, здорово. Какой счет? Ой, Жека, хорош! Ой, хорош! Ну, можно спросить, что сразу? Погоните лево, никого! Сам, Серый, сам! Ну, шаманы сыграли минуту больше, у нас сам пацаны, потеряли позиции, стать их тут где, шо? Помогаем. Там, Серега, он мешает. Все, пасик ищи, пасик. Олег, за вторым. Хорош. Серый, сохрани. Хорош, поставь. Проверь, Сань. Хорош, Жека. Еще, зажали, пацаны. Сзади, сзади, сзади. Захавать, да. Еще накрывайте, пацаны. Братан. Форест, сделай результат. Результативно замена. Играет, Форест забывает. Это корни, молодец. Митя, продолжай. Олег, давай выше поднимать. А прежде чем скажешь, что Тура пошел очень хорошо. Сам Тура! На нашем смена! Олежка, смена на нашем. Саня, бегаешь еще, Сань? Игорь, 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 ну зайди! Костик, сядешь, подышишь, Костя. На план провоцирован. Смена! Серый, на план, налево. Канавин, я не переходи. Арбитр Питер.
Миколаївич, сказали, що другої гри не буде. Ви почули? Якщо ні, дивіться, я просто за те, щоб... Я готовий вам, в принципі, просто вступити, почекати гру, якщо хочете. Або пополам. Два варіанти. Або всю гру, або пополам. Нема різниці. Тоді пополам. Так, якщо я нічого не буду робити, то не треба тоді пополам. Ти тут тягаєш, блін, і все сам. Я тобі допоможу, почекаю, допоможу з цим. Машину тискаю. Я сказав, що це бомбою мені допоможе. Так що у вас, типу, що хочете, то можете не чекати. Серега, далеко не бежи, там нас защитник собрался. Значит, там он будет бежать назад. Будет следующий я, а потом я. Так, когда будет пенальти, то я кину. Судя хорош. Да. Все по часу чистка, начали рівно було. А час не приблизно помінюється. Йдет, Митя. Іди сам. Ближе, ближе, ти, ближе, Йо! Крьома! Нічого, нічого, пойдет, Йо. Макс, подстрахуй его. Дома! Тоха, можно, Тоха? Ваші м'яч! Один, один, один! Ой, коротше, я за те, щоб ви познімали. Якщо ви це... Я кажу, що я, в принципі, за те, щоб ви познімали. Андрій дав добро, щоб типу, ви знімали всю гру. Якщо я можу просто повідомити, що... А в смислі? Ти будеш сидіти? Ну так. Так. Ну і що? Так тоді ви мені допоможете і не будете в холосту стояти. Йди на ворот. Дивись. Це година, вона мені плюс-мінус нічого вже не дасть, якщо я раніше піду, бо я вже все рівно зранку переніс. Перенесли, але все одно. Я, типу, мені теж це особливо ролі не грає, а ви, типу, всього на одну годину приходиться не цікаво, я вважаю. Ну, це ж наша справа. Як є, так і є. Хорошо. Я не хочу. Найбільше неприємно, напевно, Максиму буде, тому що він тільки на одну з лівого берега. А, точно. Це йому сюрприз зараз буде? Ні, ну Андрій сказав, що він йому написав. Я не знаю, що я прочитав. Він мені вчора теж написав. Ні, ну він сказав, що тільки що написав, бо команда злилась, тільки зараз сказала, що... Ну він же ж телефон не дивиться, коли грає. Ну тоді треба, щоб йому в перерві сказав, щоб він подивився телефон. Ні, лучше ти скажеш. А що? Ні, ну мені тоді проблема, яка різниця. Ви ж все одно ніякої це. Я не організатор. Відповідальності не несете, я так само. Мєл, готов? Я готов. Андрюк. Давай, дядя, где все мячи? Кто справа играет, пацаны? Походу у нас. Братан, можно мяч, пожалуйста? Маша, справа забежала. Лимакс, забирайся. Держи мяч. Саня! Пас, пас, держи мяч. Валя, есть, давай. Пошире, пошире. Нет, не играй, чуть вы. Кто, пойди. Оля, дзнеп, дзнеп. Саня! Я вообще не знаю. Я попросил мяч оставить. Я попросил мяч оставить.
нашим смена. Хорош, Андрюха. А где был? Мій? А він один, що ли? Працює, працює, хлопець. Ні, з вашого боку, для вас. Ось він зліва. Для вас справа теж. А цього я не бачу. Воно він діє. Я свар є? Ну, взагалі не желательно. А? Ну, взагалі ні. Що? Вар є повтор? Ні, вара нет. Нету вара? Ні, ні, сьогодні ні. І там трансляції є. І там, і там є. Там вже трансляції є. Трансляції є. Рука була? Ну, була взагалі? Так, а що вар хоче показати? Рука була? Штрафною хоче показати. Штрафною. Мій, на хуя ти розговариваєш? Ти ж доказуєш, що хочеш. Рішення суддя дає. З лохами не хочу розговаривати. Зачем ти? Кем? Кем? На хуя ти говориш з лохами? На хуя? Так я ж не про вас. Ні, то ми вас обіжаємо, чи ми всю команду кого-то. Я не розговариваю. Я ж кажу, ви спокойтесь. Не провоцируйте друг друга, пожалуйста. А ми спокойно. Давайте футбол грати, пацани, поїхали. Ура! Хорош, як падати треба. Мислі падати. Принимай сам, сам, вот. Є Сергій, що ти ж. Центр есть! Центр есть! Центр сыграйте! Жека, Александр! Жека, пробуй! Хорош, Жека, хорош! Давай, полминуты там. Не отрезайте! Валя, Игорь! Домой, домой, помочь, Костяк! Ай, прожимай! Здорово, здорово! Тура, нечего, давай играть! Давайте, взбодритесь! Давай! Все, домой, домой, пониже! Олежка, давай, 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 пониже! Коля, дай палик, Коля! Давайте пропасуем! Если рот он будет, блядь, тебе не центр, кто? Кто центр? Давай ниже, ниже! Костян, пошире, пошире, пошире! Хорош, Серега! Хорош, Серега! Хорош, Серега! Хорош, Серега! Центра нема! Кто стал менять? Рука в штрафной, сразу, короче, фатализм, короче. Блядь, ригай, двух защиті. Ти стоїш отам, відкриєш камеру і кажеш. Ти що? Ти стоїш? Він ригає пад, а ти йому пихаєш. Чого, блядь, це не вирішує? Це не вирішує. Кто тебе сказал? Скажи мне, пальцем, кто тебе сказал лично желание. Кто тебе сказал? Может, только ты подсказать больше? У нас с вами.
25-та. Перед мячом, пацаны! Не бачу, что ты можешь позволить. Не давайте туре! Артур, только прижми мяч! Идите туда, идите туда! Минута! О, я рад, такой звук, такой звук. Хорош, пацаны. Давай, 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 куда? Удар! Удар! Да, да, да. Чего вот ты? Надо сил убить! Нет, Артур, главное в створ попадать. Попадайте в створ. Алёш, покатаем Степаном. На нашем сменке. Канавин, все вот эти. Тура есть, тура есть. Тура есть. Дома помочь! Чё, блядь? Сменка? Сменка! Сменка! Сзади аккуратно! Давайте, кто там в центре? Пауза, проводим замену! Осторожней! Корот! Здорово! Так, а кто забыл? Не, можно на Сергея записать. Женя! Будь на підборі. Хорош, Ярчик, хорош! Ну бо ти гавкаєш, я до тебе говорив. Я з собаками не розмовляю. Блять, ну а хто з ваших гавкає? Він до вас гавкає. Блять, ви що, приколісти чи що? Блять, ви взагалі знаєте норми футболу? Блять, мене не їбе. Ні, чувак, ти не поняв. Я тобі серйозно кажу, давай ще Зорга позвемо. Що це за хуйня? Ой-ой-ой, хорош! Мені похуй, між яким гавкає на полі нехуй. Є спортивна поведінка. Чувак, це, блять, жовта карточка. Не спортив... Це не спортивна
поведінка. Блядь, ебать, ти що приколізно? Давай, Рома! Хорош, Тёмчик, хорош. Если ты не слышишь меня, чуть раньше уходи. Покажи, да не можно. Я стану на спину. Не, я стану на спину. Вот это написано на регламенте, что на спину. Я можу тобі насувати. Я можу тобі насувати. Що таке? Що аккуратно? Ой, блядь. Ну що таке? Чи що, блядь? Їбать фраєрона. Я тобі об'ясню. Виблядь фраєрона. Да він на полі, хай він в копі.